Для того, щоб ми підвищували відповідальність за зберігання зброї, в нас має діяти законодавство, яке визначає обіг цивільної і мілітарної зброї. Ми маємо взагалі ввести системне поняття обігу зброї в Україні. Цього, на жаль, не існує, і це є тим проблемним питанням, яке парламент має розв'язати. Після того, як ми законодавчо встановимо, що можна робити, які категорії зброї ми маємо, тоді я впевнений, що і буде величезна відповідальність за використання мілітарної зброї в мирних місцях або поза межами проведення спеціальних операцій або бойових дій. Я маю на увазі, що якщо ми зараз маємо випадки використання або ручних гранатометів, або бойових гранат в цивільних містах цивільними ж людьми. За це я буду особисто вкладати в той законопроект, над яким працюю, максимальну ступінь відповідальності.